Стосунки між людьми, сім'я, дружба, перше кохання, осінні пейзажі – все це юні таланти зобразили у своїх роботах. В обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді пройшов обласний конкурс відеороликів, презентацій та буктрейлерів. Ми не обмежували наших учасників, вони презентують власний творчий доробок. Для першої номінації відеоролик вони презентують відеоролики на свої вірші поезії, а в другій номінації – на свої власні поетичні чи прозові збірки творів. Серед учасників і 15-річний Тарас Кузема – «Скобиляк». Цього дня юнак презентує свій ролик на власний вірш про нерозділене кохання. В основі поезії говорить особиста драма. Спочатку я написав вірш, це була історія з життя, а потім, коли я дізнався про цей конкурс, я вирішив покласти його на відео. Найголовніше те, що я в цю презентацію вклав свою душу, це історія із життя. І я вважаю, що вона розкриває повністю тему нерозділене кохання. Загалом у конкурсі взяв участь 31 представник з 16 районів Полтавщини. Кожен учасник щиро сподівається на перемогу, проте на перший план виносить можливість показати свій талант. Наш колектив працював над збіркою «Абетка актуальності», а також ми створювали до нього буктрейлер над цим конкурсом. Його ми створювали теж з цим колективом, як і писали збірку. Про цей конкурс нам розповів керівник, і саме так ми взяли в ньому участь. На цьому відеоконкурсі я представлю власний відеоролик на власну поезію «Відтінки моєї осені». На написання цієї поезії мене надихнула чудова осіння пора, золоті відтінки її палітри. Відео та презентації оцінює журі. Звертають увагу на оригінальність підходу, використання програмних функцій, власні фото та відеоматеріали, художній рівень авторського твору, рівень зацікавленості, емоційний вплив, глибину змісту та, звісно, захист роботи. Найперше, це, звичайно, що оригінальність, самостійність роботи, креативний підхід і так далі. У нас є декілька різних номінацій, по яких ми виставляємо бали. Самостійність роботи, тобто на це також покладається велика роль, щоб діти робили свої буктрейлери самостійно. І це відчувається, коли переглядаєш ту чи іншу роботу. Окрім нагород за призові місця, всі учасники конкурсу отримують свідоцтва учасників.